Вони тримають в руках плакати з вимогою покарати винних. Містяни та рідні 8-річної Аніждан, на яку 4 роки тому впала 200-кілограмова дерев'яна скульптура ведмедя у парку Дубовий Гай, завдавши їй смертельні травми, зібралися поблизу Жовтневого районного суду. Тут має розпочатися засідання над колишнім директором парку Олегом Комаренком. Батько загиблої дівчини Олександр Ждан каже, судовий процес триває вже 3,5 роки. Вона танцями займалася, ходила в стожари, їздила на фестивалі, поступала. Талановита була дівчинка. Покарання в межах законодавства, нічого більшого. Є стаття, треба дійти до логічного кінця. Вже за декілька хвилин у суді розпочинається засідання над колишнім директором парку, якого обвинувачують у службовій недбалості. Допитують свідка Тетяну Кірду. Жінка каже, в день, коли на дівчину впала скульптура, відпочивала у парку. Мої діти знаходилися на майданчику. На якому? На якому случилась ця ситуація. До мене підбіжав мій син, сказав, що на дівчинку впала дерев'яна статуя. Попереджувальні таблички та стрічки. Нічого цього не було. Вони з'явилися тільки вже коли це сталося. І після того, як вона вже впала, було видно, що вона вже в жахливому стані, вона ніяк не закріплена. Коли ви прийшли на цей майданчик, скульптура стояла на той час? Вона стояла, так. Вертикальному положенні. Також у ході засідання обвинуваченому обирають запобіжний захід. Прокурор наполягає на цілодобовому домашньому арешті. Перше, це поведінка обвинуваченого під час розгляду справи. Вже не одне судове засідання, по-перше, відкладалося саме через неявку сторони захисту, але судове засідання призначене ще на 7.06.2023, обвинувачений Комаренко не з'явився і до цього часу, наскільки відомо стороні обвинувачення, не подано жодних документів, жодних пояснень щодо поважності підстав його неявки. Адвокат обвинуваченого Михайло Козар клопотання прокурора вважає необґрунтованим. 7.06.2023 року мною на електронну адресу суду було надано відповідне повідомлення із цього приводу. Зазначено, що в цей день з 11.29 до 13.04 відбувалося повітряне тривога. Право було призначено на 13 годину. Комаренко в цей час знаходиться в бомбосховищі. Після закінчення фактичної тривоги я повідомляв суд про те, що достатньо 15-20 хвилин, щоб Комаренко прибув до суду для участі в судовому засіданні. Проте було відкладено розгляд справи. Суд ухвалює застосувати до Олега Комаренка запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Це у нас перше судове засідання, яке відбулося не відкладенням, не перервою, а відбулося по-справжньому. Щодо клопотання прокурора про запобіжний захід, ми побачимо повний текст ухвали суду, тобто я не можу коментувати це, якщо я не бачу мотивів, із яких суд виходив, приймаючи це рішення. Наступний раз ми будемо моє клопотання розглядати про накладення грошового стягнення. Сам обвинувачений коментувати рішення суду Суспільному відмовився. Наступне засідання у цій справі призначено на 26 березня. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.